Так, я зробила активне тренування і вже вирішила завершити його своєю планкою для того, щоб відмітити 29-й день мого челенджу «Аскези 30 днів планка». Ну і чесно, настрій такий трошечки святковий, вже думки про Новий рік, про те, як створити родині свято для того, щоб відчувався оцей затишок, атмосфера новорічна, в якій є надія, в якій є віра на ще краще життя, ніж ми маємо зараз. Тож сьогодні я просто буду розмірковувати про те, чим можна наповнити грудень, місяць для того, щоб створити атмосферу. Тож, поїхали. Раз, два, три. Ну, по-перше, ми почали грудень, і саме час починати прибирати в кімнаті. І не тільки в кімнаті. Навести лад в телефоні, повидаляти зайві додатки або зайві групи, які тебе навантажують. Можна купити новорічну прикрасу і вже починати прикрашати будинок по-новорічному. До речі, я сьогодні вже почала робити новорічний вінок. Ну, як вийде, не вийде, покажу потім. В грудні можна вже треба складати новорічний плейлист для того, щоб слухати і заряджатися новорічними мелодією, музикою, піснями. Можна прогулятися під пісні джазу або сходити на якесь новорічне кіно, новорічну прем'єру. Обов'язково загадайте бажання. Вже треба складати плани. І ці плани перетворювати в конкретні цілі. О, можна складати вже новорічне меню, враховуючи свої вподобання, чи ви їсте м'ясо, чи більше риби. Чи ви взагалі вегетаріанець? Можна купити подарунки. І навіть якщо вони будуть дуже-дуже маленькі, символічні, але буде приємно. Я завжди кажу, не знаєте, що подарувати? Жінці можна подарувати парфуми. Ну, а як взагалі безпрограшний варіант, це квитки в театр, в кіно. Або на якийсь концерт. Можна сходити десь поснідати в кафешку за чашечкою кави і просто відпочити, зробити таке собі побачення для себе. До речі, я в середу все ж таки вирішила собі зробити таке побачення. Зустрітися з друзями, а чому б і ні? Якраз провести старий Новий рік, якщо у вас дійсно є така можливість. Мої друзі знаходяться в різних містах і в різних країнах. Ну і взагалі, пишіть, чим ви будете наповнювати місяць грудень.